Друзі, розпочинається у нас ще один перенесений матч 11-го туру. Команда GTL, поки одні з лідерів, одні з претендентів взагалі на чемпіонство. Я думаю, що насолодимося цією зустрічю. А ще й підстава цього, те, що одразу ж на старті в нас забивають GTL-івці. Шокарів, Кирило Шокарів забиває. Не вдало. Хороша передача. Кучер перед воротами. Михалець забирає м'яча до рук. Лищишин, Кучер, вибігання. Класне вибігання. Іванишин перед воротами. Вже пробиває, не влучає. Лаврін. Лаврін, класно в обіраж. Лаврін пробиває, не вистачило сил для удару. В 13-му турі в нас... Так, Георгій Лену вже не грає. Тобто вони пропускають. Удача на ногу. Зараз Кучер. Кучер пробиває. Знову зараз. Романишин перед воротами. Романишин 2-0. 2-0 для GTL і тайм-аут для Георгія Флену. Іванишин розігрує. Лищишин. Лищишин. Проти Романишина зараз. Лищишин. Удар і забиває зараз Єгоров. Один м'яч відпитали. Забиває зараз Лищишин. Іванишин. Пробиває зараз на місці. Ворота. Пробиває Іванишин, це не вдало. Чекай на полі. Я мушу бути. Рахунком 2-0. Цій зустрічі зараз 2-1. Кучер. Кучер, Іванишин, Лищишин і Єлфімов. Пробиває, забиває зараз Єлфімов. Не сам не розуміє зараз Михалець, як там м'яч. Пройшов пост, в принципі, оце насправді десь і помилка Володимира Михальця, безумовно, оцій. Єлфімов про воротах і забиває Єлфімов. Ось так, друзі, 3-2, 3-2 в нашому поєдинку. Два м'ячі поспіль забиває Єгоров Лену, і Єгоров Лену вже попереду. Зараз такий камбек по грі помітний він. 3-2. Зараз Варениця. Відпасовує на Романишина. Романишин. І Єлфімов. Романишин. Лаврін. Втрата ворота. Там просто Романишин пробиває зараз Кучері. 4-2. Класно він. Дотики. 4-2. 4-2. Просто під перекладину і без шансів. Ну, є час ще, трохи більше 6 хвилин, але Шин пас на нього. Єлфімов по воротах не влучає. Не влучає. Простріл. Пас назад, Равлик. Равлик. Пробиває, але це поз... Ні, часу. Обмаль, обмаль. Лищишин. Пробиває по воротах, не влучає він зараз. Іванишин перед воротами, пас, Лищишин забиває. Лищишин, ось так. Ну і це розгром для GTL. 5-2 за 13 секунд. Це 5-2. Підсумку. Дякую, що дивилися наші трансляції. Це був перенесений поєдинок. До нових зустрічей.